Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про 8 березня, Міжнародний день прав жінок і миру, проголошений Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй ще у 1975 році. Але у нас, в Україні, цей день здебільшого просто жіночий. Про це сьогодні поговоримо із Аллою Доманською, депутаткою Луцької міської ради і жінкою, яка підтримує феміністичні рухи в Україні і в Луцьку, зокрема. Так ми домовилися, аби я представив Аллу. Правильно розумію? Хай буде так. Доброго дня. Чи вечора. Почну нашу розмову, напевно, із того, що напередодні 8 березня 23-го року в застосунку «Дія» було проведено опитування, згідно якого 65% українців проголосували за те, аби залишити 8 березня, після дії воєнного стану, звичайно, тому що зараз державні вихідні не рахуються, все ж таки вихідним днем. Це, на хвилиночку, 1 300 000 українців, приблизно, які проголосували саме за те, аби цей вихідний зберегти. Яка твоя, Алло, думка щодо цього? Тому що все ж таки вихідний заради жінок, напевно, не зовсім. А чому? Ні, я жартую. Я насправді скажу так, що якщо відповідати просто на питання, чи я за, чи я проти, я за. Але тут потрібно пояснити. За вихідний. За вихідний, станом на сьогодні, станом на зараз. На те, як все, яка ситуація в нас в країні. З цим днем, саме з цим днем. Я підозрювала, що так і будуть такі результати, чомусь я собі для себе так прогнозувала, що результати будуть такі. Тут мені важливіше було б розібратися, які мотиви були в людей так голосувати, тому що я підозрюю, що не ті, що у мене, у більшості були. Я думаю, що більшість людей просто або за вихідний, щоб він був, бо додатковий вихідний ми всі любимо завжди, або, знову ж таки, за продовження цієї совкупності традиції святкувати День жінок з квітами, солодощами і компліментами про всяке різне жіноче. Про сонечок. Про сонечок і День весни. Про сонечок і День весни, про жіночність, жіноче щастя і прекрасність, і всі ці речі. Діточок, як на небі зірочок. Давай почнемо з того, я договорю свою позицію. З твоєї позиції. Так, моя позиція, що цей вихідний потрібно лишити, але нам потрібно переосмислити 8 березня як день, в який, що ми в цей день хочемо сказати одне одному. Чому все ж таки залишити? Чому залишити? Для мене 8 березня, отак як і проголошено Генеральною асамблеєю ООН, День захисту прав жінок і миру. І лишити для того, щоб це був день, коли жінки вільні від обов'язків на роботі і можуть вийти на вулиці, об'єднатися і промовити якісь меседжі важливі станом на тоді. Тобто кожного року, навіть в Генеральній асамблеї, кожен рік має насправді свою тематику. Кожного року 8 березня має свою тематику. І цьогоріч там про цифровізацію, про свободу в інформаційному просторі. Хоча, я думаю, ця тема сьогодні для України, тобто в 23-му році, для нас вона не актуальна. Для нас сьогодні, я можу підтримати, є така медіа-ініціатива від Маршу жінок. Цьогоріч вони позиціонують, її просувають з гаслом «Жінка не берегиня, жінка героїня». І я думаю, що це насправді правильно саме в цей час, в час, коли ми перебуваємо у стані війни з руснею, яка чомусь повільно вмирає. Тому дуже важливо говорити про це. І вихідний якраз був би нам в нагоді для того, вже в післявоєнний час, щоб ми мали можливість, ми, я маю на увазі, жінки, вийти і ще раз про це поговорити. Щоб це був день, коли ми вкотре могли би нагадати усім, хто не погоджується з тим, що жінка має право на свою професійну реалізацію, як мінімум. І якщо ви хочете її відзначити, якщо ви хочете її якось привітати, то привітайте за те, яка вона класна професіоналка у тій чи іншій справі. За те, що вона живе те життя, яке вона обрала, а не те, яке нав'язане було соціумом, не тими обов'язками, які вважають, що жінки мають виконувати. Бо я
ж не кажу, що ми маємо зараз різко всі перестати народжувати дітей, перестати готувати там чоловікам своїм чоловікам вдома їжу, там в хаті прибирати. Ну, те, що так постійно приписують жінкам як їхні обов'язки. Якщо це свідомий вибір жінки, і вона хоче займатися саме цими речами, це чудово, і вона має на це право. Але якщо жінка хоче цього всього не робити, вона теж має мати можливість це реалізувати. Звичайно і безумовно. Так. Ну, але власне, чому на вихідний, наприклад, не можуть заслуговувати чоловіки окремий вихідний? Я так розумію. Я не проти. Бо ти говориш саме про вихідний для жінок? Чи говориш про загалом вихідний для того, щоб жінки мали можливість вийти на, так би мовити? Ні, він же ж, якщо державний вихідний, він вихідний для всіх. То будьмо відверті, користь отримують усі. Відпочити в цей день можуть всі. Просто хто як його використає. Хтось може використати для того, щоб вийти на вулицю і якийсь черговий меседж просувати, чи якимсь іншим способом це зробити. Хтось може просто відпочити. А якщо буде такий самий день там для чоловіків, це не проблема. Я думаю, що можна, але ж є нюанс. Ми з вами всі живемо в трошечки патріархальному світі, і багато днів, які в нас там з'являються, вихідних чи не дуже, вони все одно зумовлені, продиктовані тим. І для мене, наприклад, цьогоріч... Які, наприклад? Та я загалом кажу, давай повернемося до 15 жовтня, День захисників і захисниць. Тепер тільки захисниць України. Це ми тільки 2 роки святкуємо цей день як захисників і захисниць. І тим не менше, цьогоріч був наступ навіть на це свято, щоб повернути, забрати звідти захисниць. Лишити цей день тільки для захисників. І для мене це теж проблема, тому що вже ж ми, здається, проговорили цей нюанс. Ми вже знаємо, що жінки на рівні воюють на фронті з чоловіками. Але тим не менше знаходяться люди, на жаль, вони серед народних депутатів, які вважають, що захисниці недостойні бути згадані, наприклад, у назві свята. Чомусь. Можливо, вони мають інші погляди зовсім на цей світ. Ми прекрасно пам'ятаємо про різні гендерні такі сексистські скандали у Верховній Раді. Так. На жаль, такі є чоловіки, так би мовити, але все ж ми розуміємо про те, що в Україні, дякувати Богу і дякувати взагалі українському законодавству, жінки мають абсолютно рівні права з чоловіками, на мій погляд, в усьому фактично. Я можу піти в декрет, могла піти в декрет моя дружина. Цьому теж є певний але вибір. Це теж сталося не так давно, і саме завдяки навіть в тому числі тому, що 8 березня не всі жінки мріяли про те, щоб отримати тюльпани і якісь там не знаю, що там ще зазвичай дарують, а виходили і заявляли про те, про що саме це свято. Гаразд, тоді ще завершу тему вихідного дня. Якщо говорити про 8 березня як день для того, аби жінки мали можливість вийти і публічно промовити те, що їм потрібно більше прав, можливо, десь права ці утиснені. Чому на це не можуть розраховувати інші там верстви населення або категорії населення, наприклад, ЛГБТ+, які проводять прайд улітку, здається, зазвичай. Тобто, за логікою такою, якщо ми захищаємо все ж таки права громадян, то тоді і от дана категорія людей теж повинна заслуговувати на такий вихідний, аби висловити свої права. Хтось, можливо, там день зоозахисників теж як варіант. Так от саме я хочу сказати, якщо починати з ЛГБТ, я не пам'ятаю точно повну назву, це скорочена дуже назва. Так, ЛГБТ+. Так, і там ще є навіть більше. Вони, якраз ця спільнота, досить часто використовувала саме 8 березня, як день, коли можна створити собі майданчик для і публічно заявити про якісь свої права. Ну, зрештою, навіть якщо повертатися там до представлення мене як прихильниці феміністичних рухів, ми коли говоримо про рівність прав жінок і чоловіків,
ми ж говоримо про те, що мають бути створені комфортні умови не лише для жінок, вони мають бути створені і для чоловіків. І коли ми говоримо про права жінок, ми говоримо про них тільки виключно в такому ракурсі, щоби не применшувати і не посягати на права чоловіків. Тому ніхто не говорить, що якщо жінки матимуть десь більше, то від того матимуть менше чоловіки. Навпаки, навіть в цьому контексті варто було б зазначити, що від рівних прав і можливостей і для чоловіків, і для жінок, і для усіх представників, там, якщо далі розбиратися, різних там сексуальних орієнтацій, різних релігійних поглядів, різних вікових груп, якщо ми як суспільство будемо здатні створити умови, почуття себе, право людини, яка має права в цьому суспільстві, ми виграємо всі разом як суспільство, а не тільки жінки, якщо в них там буде плюс там один вихідний для заяви про свої права. Виграють від цього і чоловіки. Тобто, якщо підсумовувати, в принципі, день 8 березня варто було би використовувати з правильною і ідеологічно першоджерельною метою, так, все ж таки для вибору власних прав. Як чоловіків, так і жінок. Ну, так, але все рівно вважається міжнародний день жінок, прав жінок і миру. За права жінок можуть же ж боротися і чоловіки їх відстоювати, тобто ніхто не забороняє. Ну, тобто це не означає, що тільки жінки мають іти на марші і відстоювати свої права. І саме от за те, щоб цей день став таким і ніс такий меседж, ну, зараз важливо для мене, як для жінки, яка, не знаю, сьогодні відзначає цей день саме як день того, що я маю право висловитися, маю право робити те, що я хочу, і як я це хочу. Говорячи вже і продовжуючи про захисників і захисниць, голова громадської організації «Український жіночий батальйон» цьогоріч запропонували акцію «8 березня на фронті». І за словами засновниці цієї організації Альони Данілової, 8 березня не зовсім про радянське минуле все ж таки, а про права жінок і про те, що за них постійно борються. Зокрема, ось пані Альона сказала, колись багато жінок вийшли і виступили за свої права. Сказали, що жінка має на щось право. Якщо цей день скасують чи перенесуть, так і буде. Але сьогодні жінки на фронті виборюють наше з вами право жити, каже Данілова. Можливо, ти чула, чи є якісь утиски, наприклад, щодо прав жінок у війську, взагалі щодо захисту нашої країни? Тому що, зокрема, дуже банальне і просте питання форми, яка до недавнього часу шилася лише за чоловічими лекалами, і жінки були змушені носити не зовсім зручний форменний одяг. Ну, насправді, якщо взяти з точки зору забезпечення державного армії, то це ще не змінилася ця ситуація, тому що форму зараз в нашій країні для нашої армії шиють фактично приватні ініціативи, волонтерські ініціативи. І так їх набагато збільшилось, і це чудово, але тим не менше на рівні держави така проблема ще залишається. Залишається також питання забезпечення елементарних там гігієнічних потреб жінок, на відміну від чоловіків. Тут є нюанси. І знову ж таки, тут я зроблю таку ремарку, так що, говорячи про рівність, ми не говоримо про однаковість. Ми говоримо про рівність, коли відповідно до потреб забезпечуються і можливості. Тому ми ж не говоримо про те, що там всім, якщо жінкам там потрібні прокладки в армії, то і чоловікам треба їх роздавати. Це не про рівність, це про дискримінацію. Солдати вже військові зазвичай використовують їх як устілки для взуття. Ну так, ну, якщо це говорити інше про гігієні. Так, але от конкретно, якщо говорити там, ну, повертаючись до фізіологічних потреб, так, то є нюанси. Про жінок, ну, я вже насправді теж постійно моніторю інформаційне поле на цю тему, тому що є правозахисні організації, які займаються виключно там потребами жінок в армії, і вони говорять багато про дискримінацію. Є, наприклад, поодинокі випадки жінок-військовослужбовець, які пишуть, немає немає ніякої дискримінації, але я розумію, що це ж теж залежить від колективу, в який ти потрапиш, від того, як складуться твої умови служби. Ну, зрештою, навіть від чоловіків військовослужбовців ми теж чуємо різні відгуки так про те, як проходить їхня служба. Точно так само і з жінками. Є нюанс про професійну реалізацію. Тобто, важко військовим сприймати жінку, яка, наприклад, вища за званням. Тобто, коли вона там приїжджає десь з якоюсь, не знаю,
там банальною якоюсь перевіркою, яка відповідно до її посади може бути. Тут може бути таке сприйняття, там жартики різні, там от приїхала борщі нам варити, жінка з'явилася. Mm-hmm. От, відповідно, так само, ну, просування по службі. Я думаю, що для жінок це не така проста історія, як для чоловіків. Хоча кажуть, що в армії насправді, ну, просування по службі це не дуже складна штука, не знаю, але це теж, напевно, якісь такі стереотипні уявлення. Ось. Тобто є такі нюанси. І, ну, в першу чергу, часом буває, що жінка, коли знаходиться в чоловічому колективі, в чоловіків все одно спрацьовує те, що вона жінка, я чоловік, ми маємо її захищати. Тобто, незважаючи на те, що в неї може бути така ж посада, така ж компетенція, може там навіть і вища, вона так само вміє там, не знаю, стугною управляти, але чоловіки хочуть її оберігати. Але ж хіба це погано? Це з одного боку це мило, це швидше але про турботу, ніж про там. Але тим не менше, це не сприйняття. Ну, це трошечки не сприйняття людини за професійними ознаками, а сприйняття за статтю. Ну, тобто, розумієш, мені ж теж приємно, коли мені кажуть, що я там красива і хочуть мене там якимись компліментами нагородити, не знаю, і роблять це частіше там, може, на 8 березня, ніж в інші дні. Але тим не менше, якщо я розумію, що це виключно тільки ці риси мені бачать люди, а особливо, якщо це мої якісь колеги, то, ну, це вже тоді виникає питання. Бо мені хотілося б, щоб мене ще й цінували за те, без там зовнішніх якихось ознак, за те, що я можу робити, як я це можу робити. І ще про військовий час, завершуючи, було те, що місцевим депутатам було заборонено виїжджати за кордон, або хотіли це ввести. Це, здається, воно ще вже є, воно ще є. Ну, неважливо, було таке питання. І ми говорили з тобою перед ефіром, що почався відтік місцевих депутаток зі своїх займаних посад. Так. Через те, що депутатки в даному випадку теж не можуть виїхати за кордон, так як і зараз в Україні, в принципі, всі чоловіки призивного віку. Так. Чому все ж таки така була реакція жіночої половини депутатства, що вони не погодилися на ось такі рівні права в даному випадку? Ну, так от, це одна ще ж з проблем тих, хто відстоюють рівні права, дорікати жінкам, так ідіть на фронт, або не, ну, є таке. Ну, просто. Тут, я тут чула не це. Йдеться ні, про це фронт, навіть до того, я навіть до того, як ввели цю заборону, бо є дорікання від деяких чоловіків, що, типу, якщо ж ви боретеся за рівність, ну, зразу там почали в сторону феміністок кидати такі речі, що, типу, ну, так чого ж ви не на фронті? От. В контексті цьому, для мене, наприклад, найпершою проблемою цієї постанови уряду є не в те, що там конкретно жінкам заборонили. Питання взагалі стосунків, які вони прописали депутатів місцевих, районних, обласних, сільських рад з цими радами. Це депутати, які не на зарплаті, в них немає трудових відносин з своїми радами. В Україні єдині депутати, які отримують заробітну плату і мають трудові відносини зі своєю радою, це народні депутати. І найбільший тут парадокс у тім, що ця постанова з'явилася внаслідок діяльності народних депутатів, деяких, які дозволяли собі виїжджати за кордон і піаритися на тому, як вони там де відпочивають, на яких островах чи ще якихось інших місцях. А, ну, виходить, що розгрібають наслідки депутати нижчого рівня. Чому це несправедливо, ну, якщо вже повертатися конкретно до жінок? Багато жінок-депутаток відправили своїх дітей за кордон. Вони зараз втрачають можливість їх відвідувати. Там зараз зробили правки деякі послаблення з'явилися. В принципі, це стало більш можливо, але, ну, тим не менше. Виїхати можна за кордон лише у відрядженні. Я не можу отримати відрядження від ради, тому що я там не працюю. Знову ж таки, про трудові відносини. Багато депутаток, які не пішли у військо, тому що, ну, в силу багатьох причин, тому що вони не вміють, не можуть, ну, вони там жінки, банально, в нас і не дуже хотіли би всіх брати. Не про рівність справ. Не про рівність. Ти кажеш, тому що це жінки. Ну, дивися, я на третій день після
початку повномасштабного вторгнення пішла в наш центр записуватися так в тероборону. Але мене питають, ну що я вмію. Я розумію об'єктивно, я там стріляла колись в тирі, ну водійські права є, але ну я зразу записана в список отой там десь. Тобто там на вході мене не беруть. Можливо, може, треба було більше старатися. Але ж так само багато, ну, дуже багато чоловіків так само... Так це ж знову про патріархат. Нічого не вміють. Я знаю. Ані тому, що... Це ж про те, що правила придумують чоловіки і самі ж від них страждають. Ну, це такий нюанс. Тобто в даному випадку все рівно винні чоловіки? Не винні. Ну, так склалося. Я не виную в тому. Ну, зараз самі ж чоловіки розуміють, напевно, що щось треба змінювати. Ну, зрештою, у нас питання до підбору кадрів під час комплектування війська, ну, є питання. Тому що, ну, можливо, там треба проводити жорсткіший відбір і не брати прям всіх підряд, хто береться. А, ну, є питання. Але повертаючись до депутаток, багато з них почали займатися волонтерською діяльністю, в тому числі, якщо ми, наприклад, прикордонна область, багато стосунків якраз іде за кордоном. Тобто це важливо і ці зараз ця можливість обрізалася. Ну і зрештою банальне забезпечення самої себе. Коли я працюю, в мене є там, наприклад, якийсь бізнес, і він пов'язаний з виїздами за кордон, я зараз банально втрачаю засоби для існування. І тоді в мене постає питання, чи бути депутаткою, чи могти забезпечити себе і свою там сім'ю, родину, ну, залежить від того. Ну, давайте про себе, егоїстично будемо мислити, тільки забезпечити себе. Тому так пішла хвиля відмов від депутатських мандатів. Я знаю, що у Львівській обласній, здається, 6 депутатів там склали вже повноваження. В Луцьк, ну, в нас по Волині, не знаю статистику, але в Луцькій районній як мінімум одна депутатка, тому що я особисто знайома. Хоча з'явилася буквально на днях інформація, що якісь зареєстрували нові законопроєкти, які, можливо, змінять цю ситуацію десь найближчим часом. Ну, будемо досліджувати цю річ. Ти, здається, неодноразово вже за нашою розмовою говорила про те, що десь там феміністок чимось закидують, якимось закидами. А от, власне, чи справді жінки борються за свої права лише до того часу, поки це вигідно? От, зокрема, в даному випадку, ну, так часто говорять в суспільстві, я мушу це ретранслювати і уточнити в тебе. А в даному випадку навіть, зокрема, з військом. Тому що, ну, жінка, ти кажеш, повинна забезпечувати там сім'ю, якщо має якісь зв'язки з-за кордону, мусить відвідувати дитину. Те ж саме, якби міг би і хотів би робити чоловік, але, на жаль, не може. То чи справді є якась певна межа, до якої жінки готові боротися за рівність прав? Ну, я підозрюю, що є жінки, які мають для себе межу в цьому контексті. Ну, для мене особисто я готова піти в армію, якщо там, не знаю, вважатимуть, що буде від мене якась користь, або я буду бачити, що там від мене користі більше, ніж тут. Так багато, в принципі... Я знову не про армію, а про елементарну заборону виїзду за кордон. Тобто, що вона стосується в даному випадку лише чоловіків. Ну, вже не лише. Ну, і депутаток. Так. І, ну, так, а це ж стосується також жінок військовозобов'язаних, медиків, вони військовозобов'язані, серед них теж багато жінок, не лише. Я не знаю. Ті, хто є на обліку. Ну, так, знову, для мене це якраз про те, що свого часу правила писали переважно чоловіки і не враховували оці моменти, ці можливості. Я нормально би поставилася, якби заборона на виїзд була для всіх в нашій державі, і для чоловіків, і для жінок, але в тих умовах, якби точно так само в нас були рівні умови в армії. Якщо би ми всі проходили військову підготовку, ну там починаючи зі школи, всі хлопці і дівчата на рівні, а не так, що хлопці на ДПЮ, а дівчата тобто на... ізраїльська система. Так. Ну, тобто, якщо до нас зразу була б така однакове ставлення до всіх, точно так само, що я, знаючи, що я піду в армію, що я не буду, бо я жінка, я за замовчуванням десь там на кухні готую. В кращому випадку в мене є медична освіта, може, я якийсь там медик, ну і
не якийсь там, а там медик. Бойовий медик чи медикиня насправді. Угу. От, це так. А інші речі це вже складніше. Тобто, якщо від самого початку в нас іде рівність в тому, як ми проходимо цю службу в армії, точно так само і з виїздом за кордон. Я не проти. Ну, для мене не стільки болісне питання виїзду за кордон, ну, особисто для мене. Бо за минулий рік я була за кордоном два рази, але ну, два рази була, в принципі, з, не через свої якісь потреби, бо один раз я їздила допомагати повернутися жінці з дитиною в Україну, інший раз я їздила з своєю акторською групою дітей з інвалідністю, ми їздили просто в Польщу виступати. От. Але я розумію, що якщо б були такі умови, що я можу бути призвана в армію, і для мене є відповідна заборона на виїзд, ну, я її готова прийняти. Гаразд. Пропоную перейти до другої частини розмови, давай. Тому що ми до цього моменту говорили саме про 8 березня, як про рівність прав жінок, чоловіків, взагалі різних верст населення, про боротьбу за права, якщо вони десь утискаються. Але є, на жаль, інша сторона питання, коли це просто вихідний, як для чоловіків, так і для жінок, свято весни, краси, там сонечка і всього такого іншого. От, власне, чи не гадаєш ти, що все ж таки ці 65% українців, які проголосували за те, аби залишити 8 березня вихідним, голосували саме з цією метою? Просто додатковий неробочий день. Ну, я, власне, це на початку і казала. Мені здається, що так. Ну, що багатьох була саме така підстава проголосувати за цей вихідний. Але тим не менше, я би не хотіла через них втрачати нагоду для тих, хто готовий говорити про права жінок, втрачати цю можливість. І от, власне, далі я хотів би поговорити тоді вже про ментальне ставлення до цього свята. Тому що досі воно в нас називається як просто Міжнародний жіночий день. Так. З таким радянським дужком, так би мовити. Але, згідно ж конвенції ООН, про яку ми згадували, це саме Міжнародний день захисту прав жінок і миру. Це пропонують змінити і у Верховній Раді. Це, здається, з'явився недавно законопроєкт. Але чи змінить це в суспільстві ставлення до цього дня? Як на мене, дивись, це далі будуть подарунки в школі там від хлопчиків дівчаткам, від учнів вчителям і так далі. Тут же ж теж багато в різних верстах. Ну, я розумію, бо так само свого часу там хотіли День захисника перетворити так на свято чоловіків замість 23 лютого. І я знаю, що досі ще є в школах спроби, на жаль, зробити, ну, дарувати хлопчикам дарувати подарунки. Хоча можна ж просто зробити це день і хлопчиків, і дівчаток, і дарувати подарунки, якщо вже дуже хочеться і тим, просто розповісти їм, що вони можуть тому бути. Тому що це ще день козацтва, козаки, так, козачки, нормально. Ну, варіантів, як подати це дітям і з дітьми. Але повертаємось тут до 8 березня. Повертаємося до 8 березня. Навіть якби ми сприймали це не просто так 8 березня, як називається, а Міжнародний жіночий день, це вже, мені здається, могло б змусити задуматися. Міжнародний – це не обов'язково радянський, тому що ну, народів багато, набагато більше, ніж колишній Радянський Союз. Мається і на увазі, що саме я так розумію, свято, я дойду. Свято називалося? Так, так. Воно називалося, але зрештою ну, це мало би наштовхнути людей, які зараз супротивляться тому, щоб це було тим днем, про який ми хочемо, щоб він був, наштовхнуло на думку, що в інших країнах цей день теж є, і про що він у них. Я дуже за те, щоб він називався день, Міжнародний день захисту прав жінок і миру. Власне, ми коли про цей день говоримо, його тільки так і називаємо, ну, тому що це важливо, коли люди будуть розуміти цю повну назву, але ну, може хтось і не буде настільки перейматися тим, як це називається. Але якщо ця назва буде звучати в інформаційному просторі нашому, з телеканалів, з засобів масової інформації, інтернеті. Я думаю, з часом це буде. Ну, бо ми маємо розуміти, що за
дуже швидко це не станеться. Зрештою, навіть цей рік часто так є, правда, ці думки, що суспільство змінилося кардинально, що все тепер буде інакше, але ж насправді ні. І, ну, у мене, наприклад, це відчуття поглибилося якраз до річниці цієї повномасштабного вторгнення, що насправді ні, і що насправді нам ще багато з чим боротися. І в контексті, якщо вже боротися за зайві вихідні чи якісь там свята, мені здається, набагато важливіше було б говорити про 8-9 травня. І там розібратися врешті-решт і донести думку для багатьох, що немає 9 травня як День перемоги, є 8 травня як День пам'яті. І так, це було чудово, що та війна закінчилася, але нам варто пам'ятати, якою ціною це сталося. І зараз у нас теж, ну, ми ж переконані, і я думаю, що це точно станеться, ми переможемо. І в нас теж буде виникати питання, як ми будемо вже далі позиціонувати цю нашу перемогу, як це все піде. І повертаючись так до 8 березня, нам багато ще треба буде зробити роботи, аби змінити сприйняття цього дня саме як от свята весни, свята краси і всього іншого. То ось чи справді, можливо, відміна вихідного і допомогла би в цьому? Тому що це тоді не був би ж черговий день, так, для обміну подарунками, а саме от просто день в календарі, який призначений для того, аби згадати, відзначити, можливо, вийти десь справді на якийсь мітинг за права жінок і миру. Я думаю, що в перспективі, ну, і я теж би до цього рухалася. Вибач, продовжу, все рівно 65% на цей момент чекають квіточку, хоча б одну. Я знаю, я бачила це сьогодні по квіткових розкладках в місті. Я думаю, що так, в перспективі цей день має перестати бути вихідним. І буде чудово, якщо це станеться найближчим часом, ну, тобто в перспективі найближчих кількох років. Але, знову ж таки, я за те, щоб він зараз був вихідним, щоб він все-таки залишався можливістю для того, аби вільно вийти на, ну, і, ну, відзначити цей день так, як ти вважаєш за потрібне. Якщо це вийти на марш в твоєму місті, то ти маєш мати можливість це зробити, а не наткнутися на заборону там начальника чи начальниці, які вважатимуть, ну, це ж не вихідний, це що, ну, це ж не день, тобто не потрібно. Я думаю, ми доростемо до цього, але не дуже скоро. І ще про зміну дат. Ти згадувала про те, що з 23 грудня День української армії було перенесено на 14 жовтня таке загальне свято День захисників і захисниць, що вже змінило ставлення, тому що йдеться саме про здебільшого військових, які захищають нашу землю вже 9-й рік. Боляче навіть про це говорити. Можливо, так само це могло би спрацювати з міжнародним днем за боротьбу прав жінок і миру. Десь там, наприклад, з 8 березня говорять про дату 25 лютого, як наприклад. Ну, конкретно про 25 лютого я особисто не підтримую, тому що, ну, по-перше, про зміну дати говорили, але найперше говорили про зміну назви в контексті 25 лютого. І День української жінки, ну, викликає ще більше питань, ніж 8 березня, тому що, ну, бо навіщо? 25 лютого я би хотіла, щоб в Україні став не тільки на Волині, а в Україні був Днем Лесі Українки. І так, вона була феміністкою, вона була дуже прогресивною жінкою свого часу. Але тим не менше, я думаю, вона варта того, щоб мати свій день і не забирати в неї його. 8 березня в нас вже є усталений, можна, ну, тобто, можна було б переносити на якісь дати інші весни, тому що насправді багато історичних подій, які пов'язані з боротьбою за права жінок, ставалися весною. В різні місяці, в різні дати. Лютий, березень, квітень десь. Так, так, можна було б змінювати, але, ну, я не знаю, чи варто в контексті тому, що давайте спробуємо все-таки розібратися з 8 Початку березня. З назвою, так? З назвою, так, з назвою і зі змістом. І тоді ми можемо змінювати. Ну, так само ж є думки, наприклад, що альтернативою 8 березню може бути, наприклад, День матері. І зробити День матері вихідним. Але, ну, мені теж тут якраз вже про посягання на, знову ж таки, на права жінки. Ну, не всі жінки матері, не всі жінки хочуть бути матерями. І тому важливо лишити
відзначити цей день окремо, і коли день, коли жінка сама обирає, бути чи не бути матір'ю, реалізовуватись професійно чи ні, навчатися чи ні, коротко стригти волосся чи відрощувати, чи ну і всі інші речі, які жінка може собі вирішити сама. Тобто про це йдеться. І я думаю, що у нас зараз є підстави вважати, що ми зможемо це зробити і змінити парадигму 8 березня в той бік, в який нам би хотілося, щоб це було в день захисту прав жінок, ну і важливо про мир, тому що мир для нас, напевно, теж буде важливою складовою після перемоги. Тому що я зараз завжди уникаю, щоб був мир. Я хотіла б, щоб була перемога спочатку, а тоді вже будемо дбати про мир. Оскільки все ж, сьогодні ми говоримо про саме не день весни, не день, не свято весни, а Міжнародний день прав жінок і миру. Що би ти сказала тим жінкам, які сьогодні в це свято, а все ж таки, в першу чергу, чекають не якоїсь похвали, як ти казала, в професійному, чи щось подібне, а квіточку у зв'язку із Днем весни. Я би побажала, ну, якщо це ваше щире бажання отримати квіточку, я бажаю вам її отримати. Якщо ваше щире бажання отримати додаткові компліменти в цей день, або у вас це єдина нагода отримати компліменти, і я бажаю, щоб ви їх отримали. Але тим не менше, я бажаю прислухатися до себе, зрозуміти, що хочеться саме вам, якщо не сьогодні, то найближчим часом, і набратися в собі сміливості і це реалізувати. Якщо це буде про те, щоб сьогодні отримати квіточку, завтра засадити грядку квіточок і, можливо, дарувати комусь далі їх самій, то хай це так станеться. Якщо це для вас можливість перестати отримувати квіточки взагалі, бо ви, можливо, дбаєте про те, щоб вони росли і відбувався природній процес їхньої загибелі, то хай так станеться. Тобто, просто почути себе, дослухатися до себе і зробити так, як буде добре саме вам, а не всім іншим. І не зважати на те, що кажуть інші. Дякую тобі, Алло, що завітала сьогодні. Дякую за нашу розмову. Я сподіваюся, дякую, що зможемо трохи достукатися до наших глядачів і справді зрозуміти, що йдеться не про свято краси, а про День прав. Так, я теж на це сподіваюся. Дякую, що ти запросив, і дякую, що ми змогли про це поговорити тут. Я вірю, що все буде саме так. Дякую. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас залишилися додаткові питання, зауваження, дискусії, обов'язково залишайте їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.